Новоосівці відкрили школу «Довгобут», яку будували 30 років. А в Чернігові у другій школі діти замість квітів для вчителів збирали гроші на лікування мамі своєї однокласниці. Застрелила і забетонувала. На Сновщині поліція затримала підозрювану у вбивстві власного чоловіка. Понтонний міст через Десно біля Новгород-Сіверського перекрили. Відсьогодні там розпочався ремонт. Вітаю вас! В ефірі вечірній випуск новин. У студії Дар'я Янушкевич. Свято першого дзвоника пройшло сьогодні у Носівській школі Довгобуді номер 5. Чекали на нього 30 років. Заклали приміщення у 1989 році. Будівництво зупиняли 4 рази через нестачу коштів. Розрахована школа на 520 дітей, наразі до неї зарахували 380. Це була єдина школа у Носівській ОТГ, яка провела лінійку. Як це було та як зважилися на це в умовах карантину – дивіться далі. Оркестр, повітряні кульки, аніматори та близько 500 гостей. Сьогодні у Носівській школі номер 5 пролунав перший в її історії перший дзвоник. Цей заклад почали будувати 30 років тому. Тут могли б навчатися батьки сьогоднішніх школярів. Ми ходили, мріяли просто про те, що... Третій клас мали йти, коли будували. Море восторга, що за скільки років у нас будувалася така гарна школа. Вчителька початкових класів Валентина Ігначенко також вчилася у 5-й школі. Тоді вона була в іншому приміщенні. Згадує, у 8-му класі власноруч допомагали розвантажувати цеглу для будівництва закладу, який відкривають сьогодні. Я так пам'ятаю, як ми були, ну, такі ж тендітні, маленькі, як ми позбивали ці пальці. У 5-й школі і починала свою кар'єру спочатку вожатою, потім вчителькою. Коли заклад закрили, її перевели до школи номер 4. Там працювала до цього навчального року. Почала я з 5-ї в трудовій і піду на пенсію, на бабусь з 5-ї. Так що для мене це дійсно дата. Нова школа розрахована на 520 дітей. Сюди перевели увесь педколектив та 320 учнів школи номер 4, яка раніше обслуговувала мікрорайон. Звісно, чекали. Тим більше та школа в аварійному стані. Тепер сподіваємося, що там садик зробили. На сьогодні до закладу зарахували 380 дітей, сформували 19 класів. Випускний клас на паралелі один. Кажуть, нова школа їм подобається, однак за старою сумуватимуть. Ми, звісно, дуже раді, що відкрилася ця школа, але сумно, що випустимося тут, як 10 років провчилися в нашій 4-й школі. Це якось дуже відповідально, тому що ми перший випуск цієї школи. Лінійка тривала понад півгодини. Далі учнів по черзі класами запрошували всередину. Це єдиний заклад в ОТГ, який провів загальношкільний урочистий захід. Виконувачка обов'язків директора школи каже, довго вагалися, але відмовитися від лінійки не змогли. Ми пішли на це свідомо через те, що дійсно в нас сьогодні така неординарна подія. Ми відкриваємо школу і хотілося, щоб усі діти вперше зайшли гуртом, колективно. Надалі в школі діятимуть обмежувальні заходи. Учні старших класів заходитимуть у захисних масках. Працівникам вимірюватимуть температуру, щоб діти не скупчувалися, їх прибуття розвели в часі та відкрили додаткові виходи. Батьків до школи від завтра не пускатимуть. Сьогодні кожному класу провели виховні години, дали змогу ознайомитися з новою школою. Мені більше подобалось старій школі, тому що вона радає. Більше весілій. Подобається мені тут, бо тут багато місця. Багато місця. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. 1 вересня без квітів. В Чернігівській школі номер 2 6 В-клас відмовився від букетів для вчительки. Гроші, які планувала витратити на квіти, передали на лікування мамі своєї однокласниці. Про це розповіла Суспільному мама учениці 6 В-класу Марина Харчук. Свято без квітів заклало початок. Один клас зібрав близько 3000 гривень на лікування жінки. Потрібно 10 тисяч доларів. Далі Ольга Онищенко. А чому не принесла квіти? Тому що треба було спасти життя. Шостий В-клас в Чернігівській школі номер 2 на свято першого дзвоника сьогодні прийшли без квітів та подарунків. Благотворительна акція. Ми намагаємося, вмісто того, щоб купити квіти, ми віддаємо ці гроші на лікування мамі, нашої однокласниці. Ми сьогодні і без лінійки, як кожен раз.
Поэтому уже как-то нормально, привыкаем. Мама двох учениць Марина Харчук каже, щороку купувала букет квітів на 1 вересня. У мене первокласниця і дівчинка ходить в 6 клас. В середньому, я думаю, гривень 200 точно йшло на один букет. Ми вирішили підтримати акцію, присоєднитися к ній 1 сентября без цветов. Ми пояснили дочці, чому і як, що цей букет може спасти життя дорослому чоловіку, дуже хорошій мамі. І дитинок з удовольствием, з розумінням віднісся до цього питання і пішов без цветов. Не було сліз. Мама, чому зі святами, а я без. Класна керівниця 6-го В-класу Наталія Слащова каже, квіти на 1 вересня для неї неважливі. Я дуже довго працюю в школі і дійсно є така якась традиція на 1 вересня приносити квіти. Але знаєте, посмішки дітей в цей день, вони набагато значущі, ніж букет квітів, бо вони живі. Вони, на жаль, ми зараз не можемо обійнятися, тому що ми повинні підтримувати соціальну дистанцію. Разом ми можемо зробити дуже багато. І ми хочемо підтримати маму, зібрати кошти. Діти нас підтримали, підтримало керівництво школи, підтримали класні керівники. І ми вирішили таким чином, що ми допоможемо мамі. Мати учня 6-го В-класу Наталія Івкіна каже, один клас, відмовившись від квітів, може зібрати 2-3 тисячі гривень. Нашій маленькій шкільній родині трапилася біда. Нашій Ані Лучки захворіла мама. Її поставили невиліковний діагноз – фіброз легенів. І єдине, що може врятувати її життя – це трансплантація легенів. Нас в Україні таких операцій не роблять. Танюша наша виховує двох дівчаток, працює економістом. І вона і далі зараз ходить на роботу. Чи чоловік підвозить, чи таксі, бо їм дуже потрібні гроші. А вдома вона живе на апараті. В неї нема сил навіть привезти своїх донечок до школи на 1 вересня. Цю акцію продовжать благодійним концертом у вихідні, аби назбирати більшу суму грошей. Буде виступлення нашого колективу «Забава», колективу «Альянс» в підтримку цієї теми. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному. У Чернігівській області за добу на коронавірус захворіли 53 людини. Більшість хворих виявили у Ніжній та Чернігові, 19 та 18 відповідно. Про це Суспільному повідомили в прес-службі облдержадміністрації. По дві людини захворіли в Ічнянському і Чернігівському районах та одна у Новгороді-Сіверському. З них п'ятеро у лікарнях, решта лікуються вдома. Ще дві людини померли – 80-річна жінка з Козелецького району та 70-річний чоловік з Куликівського. Вони мали супутні патології, які ускладнили перебіг коронавірусної хвороби. Одужали 29 людей. Загалом в області 1949 людей інфікувалися коронавірусом, з них 997 одужали, 35 людей померли. За минулу добу в лабораторному центрі провели 280 ПЛР-досліджень. Обізвав повією, накричав та за допомогою помічників повалив намет партії «Наш край». Сьогодні у селі Мирне Бобровицького району стався конфлікт між героєм України, керівником аграрного підприємства «Земля і воля» Леонідом Яковишиним та волонтеркою партії «Наш край». На цих кадрах видання «Чилайн» ви бачите, як відбувалась суперечка. Не маєте права, я людина. Хто ти така? Я українка. Звідки? Закрий рота свого, грязного рота закрий. Вам не соромно перед своїми працівниками, як ви себе ведете? Рота закрий свого грязного. А у вас добре, що чистий. І ноги помий. Ну, ви мене оскорбляєте, які ви маєте право мене оскорбляти. Леонід Яковишин причиною своїх дій називає те, що до 5 вересня, дня старту виборчої кампанії на місцевих виборах, агітувати заборонено. Якщо вони не знають закони, порядка, все не знають. До 5 числа не можна. Вона рота роззявила, так, таке чорнороте, що Що ти рота приїхала? Куди ти приїхала рота до мене роззявляти? Але ж треба навчитися знати, що до вас підходить директор, який ви б сказали, вибачте, ми не знали. Понімаєте? А що ж ти рота до мене відкриваєш? Що ж ти така, розкажи? Ти незаконно приїхала, сюди стала незаконно і ще права качаю. Голова Чернігівської обласної організації партії «Наш край» Сергій Баришовець каже, агітацію партія не розпочинала, волонтери приїхали, аби представити політсилу.
Ну, я чув, бачив відео. Ми завжди виступали за чесні демократичні вибори. І у кого там яка поведінка, ну, я тут не можу нічого коментувати. У нас не була ця агітація, це волонтери просто представляли, якби, да і все. Не почати виборчий процес, що там це законно. Політичний оглядач Юрій Паперний сказав, що захід нашого краю був внутрішньопартійним і законним. До 5 числа, поки не стартувала виборча кампанія офіційна, це є загально, ну, внутріпартійніші заходи, які вони роблять. Це партія вирішила провести там якийсь захід, і не палатка з людьми чи без людей. Вона має повні права, тому що це ще не є старт виборчої кампанії. Єдина проблема, що пан Яковишин сприяв іншим політичним силам піаритися, тобто на мою особисту думку, це нерівний підхід до партнерів і опонентів по політичному полю самого пана Яковишина. Речниця поліції області Юлія Ковтун сказала, що на місце конфлікту приїхала патрульна поліція. Поліцейські взяли пояснення в сторін конфлікту. Наразі проводиться перевірка. Застрелила і забетонувала. На Чернівщині затримали підозрюваного у вбивстві власного чоловіка. Сталося це у Сновському районі. Як повідомив Суспільному начальник поліції області Володимир Нідзельський, жінка застрелила чоловіка з обрізу мисливської рушниці і намагалася переконати поліцію, що він зник безвісти. Поліція затримала 47-річну жінку за підозрою у вбивстві свого чоловіка. Вбивство скоїла дружина потерпілого. Вона зізналася, що вистрілила в чоловіка з обрізу рушниці, після чого вони разом зі своїм сином сховали тіло в гаражі та залили його бетоном. Жінка заявила до поліції про начебто зникнення свого чоловіка 27 серпня. З її слів, після сімейної сварки він автомобілем поїхав з дому і не повернувся. Жінка стверджувала, що раніше чоловік вже пропадав з дому на кілька днів. Через два дні у лісі за селом виявили замкнений легковик господаря. Поліцейські знайшли у лісі замкнений легковик з цінними речами господаря. Обріз жінка закопала в сараї. Автомобіль чоловіка син відігнав за село і покинув. За участю поліграфолога встановили, що вбивство скоїла дружина. Підозрювана зізналася, що під час сварки вистрілила в чоловіка з обрізу мисливської рушниці. За попередньою інформацією, вона разом із сином сховала тіло в оглядовій ямі та забетонувала її. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Розпочався ремонт понтонного мосту через Десну під Новгород-Сіверським. Міст з'єднує район з 6 селами лівого берегу – це Биринська та Корченківська сільради. Сьогодні монтують бетонні палі, на яких триматиметься заїзд на оновлену переправу. Через це для транспорту міст сьогодні не працює. А відзавтра руху водного транспорту перешкоджатиме натягнути через всю річку трос. Почнеться спуск нових понтонів на воду. Поки новий міст монтуватимуть, старий буде діяти. Всі подробиці у сюжеті. Це понтонний міст через Десну під Новгородом-Сіверським. Довжина 90 метрів. Збудований у 50-х роках минулого століття. Сьогодні розпочинається його капітальний ремонт. Починають зі встановлення бетонних паль. Їх заглиблюють на глибину 6 метрів. Вони триматимуть заїзди на вже оновлену переправу. Забиваємо потім тут сваї високі, на яких буде підйомна балка ходити. Відповідає за плавність з'їзду. Тобто вода піднялась. Поднялась подъемная балка. Параллельно с этими фундаментными бетонными работами будет вот там, в районе этих прогулочных плотов, собираться мост, который впоследствии будет переведен сюда. Новий понтонний міст почнуть збирати від завтра. Поки новий буде монтуватися, старим можна буде користуватись. Вот это вот понтоны. Понтонный мост НЖМ-56. В принципе, это железнодорожный мост. Длина понтонов 9 метров одного. То есть они собираются один в один, то есть получаем 18. Вот на них ложатся вот эти вот прогоны, которые потом заполняются деревом. Вот и сверху делается дощатый настил. Ці понтони вже завтра почнуть спускати на воду. Вот там, между вот этих деревьев, мы их там сейчас подготовили, немножко обрезали, значит, будет натянут трос, он уже там заведен. И по принципу парома
Мы собираем, допустим, две секции вот, и перетягиваем на ту сторону. Через натягнутий трос відзавтра водіям водного транспорту слід обережно перетинати ділянку ремонту, попереджає Андрій Лупиха. В районі прогулочних плато буде натягнутий трос. Тобто, хто мотається на моторних лодках, на катерах, на мотоциклах на водних, особливе внимание, тому що трос буде натягнутий приблизно на висоті метр. Більше ми його не натягнемо. Тобто, очень опасна висота. Рух через Старий міст для транспорту обмежений тільки сьогодні. Проте навіть попереджувальні знаки не зупиняють окремих мотоциклістів. Дві сільські ради і 1500 людей з'єднують з Новгородом Сіверським два понтонних мости. Один цей через Десну, який тепер ремонтують, а інший через ріку Відь. Він позаду мене за пів кілометра звідси. Міст через Відь ремонтували минулоріч. Ремонт тоді тривав з травня до Нового року, тобто 8 місяців. На нього витратили понад 4 мільйони гривень. Наталя, жителька Новгорода-Сіверського, постійно їздить наплавними мостами в село Остроушки. Да, довго був перший ремонт, довго. Були великі неудобства. Ну, а взагалі положительно відносимося, тому що мост вже то старий. Мост, звісно, треба робити. А якщо швидко, то буде взагалі буде добре. Міст через Десну планують завершити швидше – за 2 місяці. І коштуватиме він вдвічі дорожче – за відремонтований міст через річку Відь. По планах є дане будівництво завершити до 31 жовтня цього року. На будівництво по даному мосту передбачена сума коштів 8,4 мільйони. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. В Лізі Європи Десна зіграє з переможцем пари кукесів Вольфсбург. Такі результати сьогоднішнього жеребкування. Вольфсбург – футбольний клуб з Німеччини, в останньому чемпіонаті зайняв 7-е місце. Цього року в Лізі Європи дійшов до 1/8 фіналу, де поступився донецькому Шахтарю. Кукесі – албанська футбольна команда. В розіграші Суперліги Албанії у минулому сезоні зайняла 2-е місце. Гра із переможцем цієї пари відбудеться 24 вересня на виїзді. Це всі новини на цю годину. Більше інформації шукайте на нашому офіційному сайті suspilne.media. Я бажаю вам теплого осіннього вечора. Бережіть себе і своїх близьких.